Možemo vidjeti oca i sina, možemo vidjeti braću Ilja, pa braću iz Kričeva. Святи Боже, святи грешни, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи грешни, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи грешни, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков. Аминь.
Sa cosa stanno? I baci. Nema spavati. Što spati, si uvijek, ono, kako se zove?